«Небезпека. Сирена. Кава». Так називається виставка художника Сергія Алієва-Ковики. І сьогодні у нашій студії сам автор. Ми будемо говорити про цю виставку, будемо говорити про те, що вже для всіх стало звичним. Так, ось таке поєднання. Спека, сирена, кава. Мабуть, тому ви так назвали цю виставку. Але все ж хотіла запитати, чому виникло таке бажання саме так її назвати, пане Сергію? Назва прийшла, звичайно, вже після того, як я малював. А по вечорах, там, з 6-ї години, 7-ї, може, там, з 5-ї, вже як хоча б трошки спека спадала, це в тому році було. Uh-huh. От, я йшов з майстерні додому через Європейську площу. От, і там я завжди беру каву, еспресо. От, сідаю там, закурюю, там сиджу, дивлюсь, так, ну, цей народ усюди. От. І потрошку якось виникло бажання малювати там просто людей, які ходять там, ну, бо вона, ну, наша центральна площа, по суті, там всі транспортні розв'язки, там багато дуже, дуже різного люду. От. І я малював. Почав малювати, і, ну, я малюю то взагалі завжди там. А, ну, а там оце сидіти там і малювати, це ж, ну, дуже приємно було ці, дивитись на людей, на дівчаток, на все, все це там, що там відбувається. От. І малював, ну, кожен день, ну, майже кожен день, там як, ательє то було досить спекотне. От. І коли вже там намалювалася така достатня така підбірочка, багато, не знаю, там, тисячу, може, більше там було от, малюнків. І, ну, і зрозуміло, що тоді такий час був, що майже кожен раз, один-два рази звучала сирена. Там, а там вона досить гучно на площі звучить. І це якби створювало такий якийсь, не знаю, такий абсурдно абстрактний якийсь ситуацію. От тут, mm-hmm. отут люди, діти, і тут раптом сирена. В принципі, ніхто то і не особливо і не ходив з площі, там, ну, трошки там, от, може, десь, а так, ну, а куди там діватись там. От, оцей от, от такий дуже абсурдний стан був, ну, я ж малював там все одно. І тоді. І все рано малювали. Ну, звичайно. Звучала. Да, а ви бачили різницю між тим портретом, який був до, і як людина змінювалася вже після сирени? Або ні, ну, особливо тоді, ж, вона я була. Ж там портрети якби не роздавлявся, бо це ж малюнки людей, які ходять там, угу. ходять, рухаються. Тобто там це якби не такі індивідуальні якісь портрети, щоб я от сів і угу. когось малював. Ну, тобто далеко, не видно, але да, все одно, що хода. От, я ж кажу, ну, трошки менше, трошки розходились, може, там дітки там вдівались, там кудись їх там уводили, може, да, от, ну, такі от, ну, не дуже сильно змінювалося все одно, народ рухався, і, ну, от музиканти, наприклад, припиняли грати, там, трубач, там, чи гітаристи, вони, да, от, сирена, все, він там, і звертається, от, звертається. От. І от із цього, по суті, із того, що воно і є, і було, що була спека постійно, от, ці лавочки гранітні, аж гарячі, там сідаєш і плавишся там трошки. От. Сирена і кава. Це те, щоб якби, як і було. І малював там. І це ось цей мотив вже потім. Виникла ця ідея з виставкою, бо, ну, по-перше, це дуже наше таке місцеве надбання, от саме Дгорицьке, Дніпра там. От, оця площа в центрі, ці люди, ця сирена. І там я писав там трошки в цих анотаціях, що от нібито і в тому році було, там, і 21-му, і 20-му, там теж так само, все там. Але раптом ми тут всі стали мішенями. От люди ходять, люди, а на них уже летить смерть там. От сирена звучить, десь щось там злетіло,
куди воно летить, але от смерть, це хтось нас хоче вбити. Ну, не хтось, а конкретно наш сусід, Російська імперія, хоче вбити цих от людей. От, і тому з'явилась потреба це поділитися цим і показати, що от життя, воно, от воно, життя. Я малюю життя. Я заперечую цю смерть, я малюю його, але ситуація абстрактна. Ми всі мишені раптом стали, чого там раніше не було. От, по суті, виникла ну, така от ідея от, самої виставки, подача така, от, сенс її там. І ще до цього я ходжу по вулиці Грушевського, це якраз відрізок від Яворницького до Троїцького. Да, там 9 акацій старовинних росте. От, і я ну, постійно там хожу, там вже ходив, там, тобто вони мені теж, ну, взагалі акації близькі, як створіння Божі там, да? От, і я їх малював, я їх фотографував, малював, і теж виникла така проблема якось їх зробити. Я об'єднав оці 9 акацій на Грушевського, саме 9, бо їх там 9. 3 на одному боці, 6 на іншому боці. Вони всі дуже там старі, покручені, все там. І ці малюнки. Малюнків там, ну, багатенько, там десь там більше тисячі, ну, їх взагалі-то більше. Ну, і зміст в тому, щоб їх багато було, бо це все оцей потік людського життя. Це він безперервний, він би, їх там взагалі 10 тисяч повинно бути цих малюнків. Це все життя, це все ми, це ми все от рухаємося, і летить смерть. От оце ось ну, протиставлення життя і смерті, ну для мене воно так от виявилось. І ці акації, як, ну, такі, не знаю, там, сторожі, може, там, насторожі, там, які пережили дуже і дуже багато, мабуть, за свою історію, вже вони, ну, давні акації, не знаю, післявоєнні, може, а може й довоєнні. От, от ці 9 акацій. Ну це живопис, це великий живопис. А малюнки, ось малюнки вони, оці такі маленькі, це ті, маленькі, що ви малювали на площі. Да, це так, щоб а мені... можемо подивитися, так, пане да, Сергію? Це так, щоб мені, ну так от я гумкою беру чисті аркуші, щоб мені було зручно в Росії тримати. Ну от подивіться, це ті, що там на виставку не вийшли, ну це немає, знаєш, їх... Їх багато там. А як ви для виставки їх відбирали? Що вам важливо було показати, що там повинно було бути? Тут, ви розумієте, знову, це така от виставка, тут немає якби відбіру, от кращий. Ну, є, звичайно, більш кращі там якісь малюнки, більш вдалі, там, менш вдалі, там, от. От там і голубочки, там і собачки. А, ви малювали я все, малював. Що, все, ну, що да, вам да, да. Під ваше обличчя, око попадали. Якісь там старі люди, молоді люди, там, веселі, сумні, там, з торбинами, там, все там. Тобто це все життя. От воно, життя і ідея, я ж кажу, це мені протиставлення дуже, цій... Знаєте, такі цікаві образи вимальовуються. Ось тут ми бачимо, що людина з сумкою, ну це він такий, ну, стоїть щось, він да, просто і, чекає. Там іде, там, ну більшість з торбинками, да, всякими цими сумочками зараз через плече з торбинками. Багато ось таких. Такий цікавий теж вираз обличчя. Ну можна таких побачити багато людей. Да, звичайно, це тут не дуже вони всі індивідуальні. Як от там хтось написав вже за виставку, от Оля Зайця Щербина, що тут ну, когось впізнати важко, але всі можуть впізнати себе, бо так. Всі ми, от це ми всі там, от ми в цій всій ситуації дуже такі характерні там. Риси. І ми бачимо, що тут вираз обличчя цікавий. Ну, кожної когось людини там спіймаєш, да, когось отак, от там, когось це ж там вони ж швидкі там, це хвилину там півтори. Чиркнув, намалював і все там. Тому... Дуже вони такі у вас цікаві, ви знаєте, настільки ви влучно зображаєте ну, образи. Це я просто тут малюю, тут, да, там, от я так малюю. Але ж от цей сенс, цей посил, що от раптом щось сталося у нас, розумієте? Ми стали мішенями, це мені важливо. А це життя, от просто долі, сотні доль людських, які от є. І чому вони мішень мене? Це не повинно бути. Це абсурд, це страшне, але ну от так от. А, пане Сергію, тому і ви виставка... оцю тисячу так робіт більше, скільки ви виклали? Ну там 1200, може 1300 там
там зараз в залі викладено. Там. Угу. Ну і вони всі висять, і можна дивитися, приходити, так? Так, так, звичайно. А як люди можуть, чи можуть вони самі теж намалювати саме таким чином, як ви? Чи можете ви їм показати, ну, як чим? Це ну, робити? Ми зараз от проводимо, вже один раз був у нас, ну, так званий майстер-клас. Назвали його майстер-клас з малювання крокуючої моделі. Тобто от, ми збираємося там, і хтось з нас ходить, кілька разів малюємо, сідає інший ходить, і всі малюємо. Тобто, да, от я хочу, щоб приходили, хто хоче, от, і, там, і шанувальники, і, ну, і просто люди, там, які вміють малювати, не вміють малювати, от, приходять і малюють. От у нас в цю суботу теж, в принципі, ми плануємо збиратись, це десь там з 12-2-3 годинки, от сидимо, ми малюємо, всім дуже подобається, от, хтось ходить, тобто, ну, якби це вже таке продовження цих, я то і зараз хожу, малюю туди на площу, ну, ну йду, от, каву беру, сідаю. І, це кожного дня. Вже як ритуал у вас такий? Так, да, це вже такий, от я вже якби, і от, якщо дощ там чи ще щось, я от не пішов, вже от якось не так. Хоч цілий день там щось робиш, угу, працюєш, все, ну цю годинку, якби це моя годинка, я йду сідаю, там мене знають там і ці місні, якісь там бомжі, не бомжі, там от які, хто там постійно крутиться, музиканти там деякі вже знають, бо вони там постійно, я там постійно, тобто така своя вже там ситуація виникає. Молодь там трошки мене вже знає, теж там, о, там художник прийшов. Вітаються з вами, вже так вже знаю. Так, там така от хіпстерська всяка молодь така цікава. Взагалі таке, знаєте, у вас вуличне особливе життя таке з'явилося. Ну це так, да. Ну тут справа в тому, що я там не малюю, якби, от людей там, щоб, ну, там деякі просили мене, от там малюйте мене. Ну, я не, тут не в тому справа. Це взагалі оцей от потік життя, який я хочу зафіксувати. Він потік, це така потік свідомості. Там. Я там зробив таку, теж не афішу, а такий плакат, який в чомусь пояснює, такий великий. Там, ну, багато-багато різних слів тих, а там отже, там сидиш, там хтось іде поряд, хтось іде, там, і ці всі уривки слів, там, не знаю, там, поганих, гарних, там, матів, там, радості, там, суму, якісь проблеми з грошима, якісь проблеми з тим, цим, оце все, весь цей потік слів, я так от все там написав, всі-всі там сотні слів, я кажу, там, і від таких матерних, так, ну, бо це ж не там, це ж всі ж так ідуть, там, до, ну, всяких, там, сонце, радість, там, хвилювання, там, зрада, все це там. І чорними такими плашками, от сирена, яка перебиває оцей потік свідомості людей, які, ну, звичайні. Звичайно, всі жили. Ми живемо і в радості, і в горі, там, і в когось проблеми, хтось багатий, хтось бідний, хтось голодний. І це все от проблеми, це такий потік життя нашого. От, і от перебуває це сирена. Оце мені важливо, якби відчути. Зрозуміло, ну, я вік такий, що вже кудись там на фронти я не можу. От якось, ну це от відчути, оце, що таке сталося там. Пане Сергію, прощайтесь фрешем, а ми далі ж будемо спілкуватися, що я хотіла ще дізнатися. Це ось, як би ви назвали той жанр, він дуже такий, знаєте, він ємкий, так, він важливий, цей жанр. Я би назвала його навіть трошки соціальним, так, тому що ви сюди таку основну думку помістили в цю виставку, він дуже важливий зараз. І він легкий, тому що ви дуже легко пишете цих людей, які стоять, малюють, живуть. Так, так, так. Ну, я не знаю, ну це якби так от називається, не знаю, там, начерки там чи як. Ну це не начерки. Тобто начерки – це щось таке підготовче для чогось там. Це самостійні роботи. От. Вони швидкі дуже, да, бо, ну, от людина прийшла, що встиг, що запам'ятав там. От. Але це саме малюнки. Малюнки, от, ну, швидкі малюнки, не знаю. Можна так назвати. Да. Це тут щілі, якби такої якогось окремого чи якоїсь нема. Там. Бо матеріали саме різні. У мене тут і вугілля, і маркери акрилові, там, і пастель, оліна, тобто різні, от коли як, коли взяв то,
коли взяв то, я міняю ці техніки. А як ви взагалі почали малювати? Хто вам прищепив оту любов до різних малюнків, до різних жанрів? Адже ви багато чого, це лише тільки маленька частинка того, що ви робите. У вас величезний взагалі простір творчий. Ну, знов, це куди це заглиблювати, знаєте, в дальні роки. Там, да, звичайно, я з дитинства десь малюю, там, ну, більш-менш малював, більш-менш там. Хтось похвалив там із вчителів, може, щось там в школі ще там. Пішов в студію, тут Юрій Михайлович Клочко. От мені дуже подобалось в тій студії, і я йому, і то, що я робив, йому подобалось. Тобто це мені дуже, ну, це там четвертий, п'ятий, може, шостий клас, там я от там от ходив малювати. Тобто то з того часу я постійно і малюю. Ну, а далі вже більш там доросле життя теж там, я там вчився там, потім у війську, з війська прийшов, всякими там працював, ну вже... Художником працював? І художником, і вантажником. Я ходив в студію до Григорія Олександровича Чернети, я в нього вчився, і от працював вантажником та поступав в інститут, поступив. Там теж вчитель був прекрасний, Май Петрович Мітуріч. Це теж прекрасний малювальник. Тобто, а взагалі з малюванням от мені більше і більше... Щастило все життя. Да, от з такими там. Ну, тут вже більш духовний такий вчитель. Там не вчились ми малювати, а більш внутрішньо сили духу, все, не знаю, там енергії, це Володимир Лобода. От, це тут вже в Дніпрі, хоч ми познайомились в Москві з ним. Ну, а малював то я завжди. І ми з Володимиром Лободою, скільки степами ходили, малювали завжди. Що вам найбільше подобалось малювати? Ну, тут важко сказати, в принципі. Краєвиди, да, сільські краєвиди. От, місто я менше малював, а от сільські краєвиди, хоча ми і навіть ночами з Володимиром Лободою, ми ходили ночами по місту, там, не знаю, там, перша година, там, друга година, і от малювали ці дворики, ще лихтарі були там десь, там і малювали ці старі катеринославські дворики, так звані. Тобто це було. Але більше, то, звичайно, степи, сільські краєвиди. Степи, ну так, багато то це малює. Сім'ю дуже багато маляв, дітей своїх, онуків, да. Ну, оголену модель я дуже люблю. В мене моделі були, я багато малював там і писав. Тобто оці теми там, от сім'я, степ. Вони дуже такі, ось ці теми, от, про які ви кажете, вони щирі, насправді, дуже такі теплі. Це справді такі і українські вони, і взагалі вони стосуються тих людей, які хочуть бачити те, що відбувається навколо, так? Ну, ось так. Те життя. Це ж, от виставка б не виникла б, ця, наприклад, чи малюнки, якби б, тобто я, в принципі, завжди малюю те, що біля мене, те, що я більш... внутрішньо розумію, знаю, бачу постійно, це я малюю. Так от якісь теми такі не... Теж бувають, я там щось роблю, картини якісь, не знаю, там, на біблійні теми. Але там теж проблеми ті ж внутрішні. Людина і світ, людина і ворог, людина, от протиставлення. От. Але от в таких речах, як малюнки, то зрозуміло, це те, що навколо, те, що близько, те, що знаєш. Навіть от портрети я... можу малювати тільки близьких людей. Ну, як тут можу? Я все то, якби, ну, от я їх малюю, я їх знаю. Там. Вже, да, так? Да. Угу. І мені цікаво це робити. Просто незнайому людину мені навіть не дуже там цікаво робити, бо, ну, зовніше я то намалюю. Але ж внутрішній світ передати, це дуже важливо. Да, це складно і це цікаво. І тут навіть справа не в зовнішньому світі. Ну, саме те, що... От я знаю, що я малюю, якби це, ну, тут складно пояснити. Ну, мабуть, є оці внутрішні там ці, хоч тут, це ж всі ж люди незнайомі. Ну тут інше, да. Це якби незнайомі, знайомі. Бо це от місце, це ми всі зараз одне. Ми всі на нас іде агресор. Тобто ми якби сталися одним цілим таким от.
в даних малюнках. Пане Сергію, ну вже наостанок тоді хочеться таки ж почути від вас, скільки ще буде тривати виставка і як можна з вами разом помалювати. Ось це якраз заклик, можливо, для дніпрян. Так, так. Ну, я думаю, збираємося ми в суботу ще помалювати. Виставка ще буде десь там до 3-го числа. Угу. От. І збираємося ще в суботу цю помалювати. От. Ну, треба слідкувати за об'явами і в мене на сторінці в Фейсбуці чи в Інстаграмі, і в школі Сідура на цій сторінці. І взагалі, і подальше, мабуть, ми будемо продовжувати малювати, ну, якщо бажаючі будуть, звичайно. Ну, ось так. Ось. Сергій Алієв Ковока сьогодні був в нашій студії, чудовий художник, справді з таким внутрішнім величезним світом, і ви дуже хочете його ділитися, так, хочете його показати, хочете навчити інших бачити, а це найголовніше зараз, і дуже добре, що ви звертаєте увагу на такі важливі соціальні проблеми, які хвилюють і торкаються усіх і кожного в нашій Україні. Тим ми об'єднані, і тим ми разом, і також нам всім треба і стояти разом. Дух цієї виставки, він якби, я кажу, я хотів показати, що життя мусить перемогти цю агресію, цю смерть, і ми переможемо. Я там навіть в тексті на виставці, що да, все от іде, агресія летить, але наша надія і наша віра – це ЗСУ. Слава ЗСУ, в першу чергу. Якщо це буде, то ми переможемо. ЗСУ переможе. Я думаю, це так і буде. Так що слава ЗСУ. Героям слава. Героям слава. Дякую вам, що прийшли сьогодні в нашу студію, а ми зустрінемося за декілька хвилин.